Університети побратими. 28 червня відбулася онлайн-конференція, присвячена ініціативі єднання між британськими та українськими університетами. Одним із учасників програми став Рівненський міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Це проєкт єднання, який зроблений урядом Великої Британії для університетів України. Кожен регіон Британії вибрав собі партнера в регіоні України для співпраці та спільних проєктів. Рівненський університет підписав договір про співпрацю із британським університетом БАЦПА. За словами керівництва закладу, цьому передувала тривала та наполеглива робота усього колективу. Адже вони вже кілька років поспіль співпрацювали з цим британським університетом в рамках проєкту для реформування української журналістики «Дестін». Проєкт дуже серйозний, дуже великий, дуже бюджетний. І всі ті завдання, які ставилися перед нами в цьому проєкті, були виконані. Ми достойно його завершили. І при співпраці наш вуз відмітили як один з передових, де є факультет журналістики. І, мабуть, саме тому на нас звернули увагу. Одним із ключових напрямків такої співпраці є фінансування. Будуть збиратися кошти. Я не знаю, чи це урядом, чи це університетом, але ці кошти будуть спрямовані конкретно на наш університет для підтримки програм академічної мобільності, як студентів, так і викладачів, що в майбутньому вони хочуть впровадити таку програму, щоб, власне, наші студенти, викладачі могли поїхати в Великобританію і очно побачити, як відбувається, як це навчатися в Великобританії, перейняти їхній досвід і впровадити це в нашому університеті. Така співпраця дозволить викладачам та студентам безперервно проводити дослідження та займатися науковою роботою. А це вкрай важливо для підвищення рівня освіченості нашої нації, особливо в сучасних умовах. Ми отримуємо доступ до всіх матеріалів даного університету. Ми можемо користуватися їхніми бібліотеками, можемо спільно працювати в певних проєктах. В нас буде спільне навчання, в нас будуть викладати лектори з Великої Британії. Ми будемо мати доступ до всіх наукових здобутків, наукових досягнень, наукових розробок Великої Британії. Тобто ми будемо підключені до всіх систем університету БАЦПА. В Рівненському міжнародному економіко-гуманітарному університеті та в британському БАЦПА є споріднені спеціальності, тож це неабияк підвищить ефективність такої співпраці. Варто зазначити, в рамках цього проєкту планується встановити понад 100 партнерств для підтримки українських інституцій під час та після війни. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.